Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про роботу з сім'ями загиблих героїв та як в громадах зберігають пам'ять про полеглих за Україну. В гостях нашої студії – голова правління громадської організації «Від мрії до дії», представниця коаліції «Дніпропетровщина 1325» Лариса Скрипченко, наукова співробітниця Музею сучасної російсько-української війни, учасниця проєкту «Шляхами героїв», письменниця, волонтерка Ганна Терянік, заступниця голови громадської організації «Родини героїв», «Гордість Дніпра» Лариса Лихогруд. Вітаю вас. Вітаємо. Пані Ларисо, розкажіть, будь ласка, про вашу громадську організацію «Від мрії до дії» та яка її мета? Доброго дня. Наша громадська організація була створена в 2016 році, але цьому передували події, тобто я почала волонтерити в 2014 році, і це була робота, основна майже робота волонтерства. І дуже важливим етапом були події серпня 2014 року, це Іловайський котел, як ми знаємо. Тоді загинуло і зникло безвісти дуже багато наших хлопців, і ми втрачали знайомих, друзів. Мій чоловік забирав тіла загиблих з полів, з техніки, яка згоріла. І це було дуже важко, і саме тоді ми зрозуміли, що треба не просто волонтерити, а треба якимось чином робити системно і допомагати один одному. У 2016 році вже була створена організація «Від мрії до дії», і це саме про те, як нам бути країною нашої мрії. Тобто Україна має бути демократичною, вільною державою. І, собственно, це і є мета нашої діяльності. Ваше волонтерство було, можна сказати, родинним, так? Ви разом з чоловіком. Так, але все ж таки до нас приєдналося багато друзів, і це була команда, велика команда, скажімо так. Дякую вам. Пані Ларисо, розкажіть ви, будь ласка, про діяльність свою, про громадську організацію «Родини героїв. Гордість Дніпра». В чому полягає суть? Наша організація була створена в 2021 році, і вона була створена для підтримки патріотично налаштованих громадян, сімей загиблих героїв. На той час ми вже мали досвід з 2014 року, і оскільки кількість наших родин загиблих героїв збільшувалася, то виникла потреба для того, щоб ми могли звертатися і заключати меморандуми, звертатися до різних державних установ і робити це на іншому рівні, на більш офіційному, нам стала потрібна громадська організація. І та підтримка, яку ми організовували і продовжимо організовувати для наших родин, це саме підтримка людей, які розуміються на цьому. Тобто це психологічна, це моральна, де можна і поплакати, і зібратися разом, оказати психологічну підтримку і будь-яку допомогу, звернутися саме в ту організацію, яка не просто зробить офіційне якесь повідомлення, але зрозуміє, проведе кожним ступенем і зможе кожним кроком, і зможе допомогти, підтримати і сказати, як і що можна зробити. І крім сімей загиблих, у нас ми маємо допомогу також і для сімей військовополонених, і зниклих безвісті, також наших ветеранів війни і інвалідів війни тощо. Хочеться сказати, що в нашій організації ми не розділюємо родини героїв АТО та родини загиблих героїв після повномасштабного вторгнення в 2022 році. Бо на рівні держави це різні соціальні категорії, вони мають різні пільги, різну соціальну підтримку, але ми узагальнюємо їх, бо це родини героїв, які полягли за територіальну цілісність України. Так, дійсно, герої з них кожен. І ті, хто були в 2014 році, ті, хто тримають нашу Україну зараз. Пані Ганно, розкажіть, будь ласка, за проєкт «Шляхами героїв». Цікаво дізнатись, про що він. Ну, «Шляхами героїв» – це існував проєкт, який був направлений на патріотичне виховання дітей. Тобто ми займалися цим до пандемії коронавірусу, після цього, на жаль, він припинив існування, але користувався
гарною такою славою для наших підлітків, які з задоволенням відвідували наші екскурсії. Тобто ми відвідували військові частини, спілкувалися з військовими, показували, як вони живуть, як вони проводять час, як вони тренуються. Тобто це стосувалося дітей якраз 9-10 класів. Ми тоді були дуже вражені, що стільки друзів приєдналися до музею з різних куточків нашої області і міста. Ну, сподіваємося, що після закінчення війни ми знову зможемо робити якісь такі проекти, які будуть цікаві нашим. Тобто в рамках проєкту дітям проводили екскурсії, так, і вони безпосередньо мали спілкування з військовими? Так, вони цілий день проводили з одним з гідів, які брали участь в цьому проєкті, у військовій частині безпосередньо. Їм показували як і побут, так і тренування, і знову ж спілкувалися з бійцями. Після цього ми їхали в місто, відвідували військовий музей, розмовляли. Вони слухали вже більш точно і узагалено про те, що відбувається, і після цього вони були вільні, вже ввечері їхали додому. І так щодня по 100 дітей з нашого міста і області. Так, це дійсно патріотичне виховання, так, і вклад в наше майбутнє. Пані Ганно, ми знаємо, що ви, як і панянки, по обидва боки з вашої сторони, з 14-го року ще підтримуєте наших воїнів, наших героїв і їхні родини. Чому для вас важлива підтримка сімей загиблих героїв? Ну, по-перше, після того, як я розпочала працювати в музеї, вже у нас нова назва сучасної російсько-української війни, велика частина нашого часу і наших взагалі можливостей ми намагалися це приділяти найвразливішій групі наших друзів, це сім'ї загиблих. Ви розумієте, що це і чоловіки, і брати, і сини, і це абсолютно різна вікова категорія, і ці люди реально потребують підтримки, і їм постійно потрібно показувати, наскільки важливо те, що зробили їхні чоловіки. Це гордість справді. І зрозуміло, люди в такому важкому психологічному стані, вони мають збиратися, вони мають проводити свої якісь заходи, вони мають спілкуватися з психологами, вони мають ті, що вже пройшли, змогли вийти з такого важкого психологічного стану, підтримати інших. І це нескінчений потік, на жаль. Те, що ми бачимо зараз, це тільки в рази збільшилося. І оскільки ми постійно спілкуємося з нашими родинами загиблих, ми розуміємо, от зараз до нас приходять ці нові люди, і вони кажуть, чи є якась, вони просто інтуїтивно приходять до музею і кажуть, чи є якась підтримка. І я точно знаю, до кого вони мають звертатися. Я точно знаю, що вони вже завтра, умовно кажучи, прийдуть от з пані Ларисою до нас, і вони будуть мати підтримку і будуть бачити, що вони не на самоті з такою жахливою проблемою і горем, яке сталося в них. Тому саме пам'ять – це найважливіше завдання, яке має виконувати наш музей. І це буде продовжуватися далі і тільки збільшуватися. Так, вони потребують всебічної підтримки. Дякуємо вам за це, що ви це робите і покладаєте на себе цю місію. Пані Ларисо, чому, на вашу думку, найбільше за все потребують, чого потребують родини загиблих героїв? Які аспекти можна виділити? Це, до речі, питання більш до Ларисо Лихогруд, бо вона… Пані Ларисо, до вас. Я би сказала, що найбільше потребують родини саме системної уваги та допомоги. І впевненості в тому, що вони не самі, вони не залишаться наодинці, вони знають, до кого можна звернутися і де вони отримають і грамотну підтримку щодо консультації, і щиру пораду. І саме знаючи ці нюанси спілкування і взаємодії з родинами з 2014 року, ми проводимо психологічні заходи, заходи з арт-терапії, і ми маємо, скажімо так, не дуже великі можливості саме нашої організації, але ми долучаємося до заходів
до цих заходів долучаємо інші організації, державні установи і пропонуємо різні системні можливості для сімей. Родини героїв, треба розуміти, це батьки, це дружини і це діти. І що, яка підтримка їм потрібна, це індивідуальне питання, бо є у нас родини місцеві, є родини переселенці з зон бойових дій. І ми організовуємо різні свята, такі як свята мами, свята захисту дітей, і долучаємо організації до таких свят із подарунками для дітей на Новий рік, на Різдво, до 1 вересня для першокласників. І нещодавно був, наприклад, спільний захід, це на каяках, плавання на каяках. І зараз ми готуємося до заходу, ви знаєте, забіг пам'яті, це все український захід, пам'ятаємо героїв і біжимо за героїв. І ще хотілося б сказати щодо коаліції «Жінки, мир, безпека», що принцип цієї коаліції – це залучення жінок на всіх етапах прийняття рішень. І ми би хотіли, що саме наша категорія приймала участь в прийнятті рішень, бо ми всі хочемо бути залучені у відбудові нашої країни, за що і полягли герої наших родин. Дійсно, мета усіх одна. До речі, про забіг пам'яті. Скільки вже учасників долучилося? Скільки там буде? Я точну кількість саме по нашому регіону не можу сказати, тільки можу сказати, що вже навіть ті, хто хотів долучитися, вже вчора я бачила, що не приймає Google форма. Тому вже переповнено. Так, переповнено, багато бажаючих, і ви ж знаєте, усі офлайн-заходи зустрічаються з великою радістю. Звісно. Пані Ларисо, як на вашу думку, як ви бачите це, як у громадах зберігають пам'ять про полеглих за Україну та які суспільно значущі заходи ви вважаєте необхідними зараз? Ми намагаємось, щоб пам'ять зберігалася. І, до речі, наша організація була ініціатором створення стипендій героїв АТО. І на той час це було новітнє, потім інформація вже поширювалась. І ми дуже пишаємося тим, що в 17-18 роках наші герої були... В школах створювалися музеї, і в цих музеях маленьких діти знали, розповідали про своїх земляків, які поклали своє життя за Україну. Стипендія в Новомосковську, ми її ініціювали вперше саме в Новомосковську, вона фінансується з міського бюджету, і це було теж наше досягнення. Далі сподіваємось, що це, можливо, для кожної громади має велике значення. І хотілося, щоб люди підтримували цю пам'ять, пам'ятали, якою ціною нам дістається це життя, коли ми можемо спати в своїх ліжках спокійно, більш-менш. І я сподіваюся, що далі будемо... Події, які будуть створюватися, забіг пам'яті, до речі, він проводиться у всіх громадах Дніпропетровщини, в Кам'янському, в Новомосковську, в Павлограді. До нього доєднуються усі сім'ї, а зараз, на жаль, дуже багато загиблих і дуже багато сімей страждають від того, що так є. Я хочу окремо сказати ще про жінок, які загинули в цій війні. Це втрата теж дуже болюча. І ми втрачаємо по-різному. Тобто всі ці втрати ми переживаємо по-різному. І жінкам зазвичай важче, бо всі
Так, на ній тримається родина. Так, на ній. Так, все так. І фінансування на жінку, і догляд за дітьми, і догляд за батьками, там, пристарілими. Це все лягає на жінку. Коли ми взагалі втрачаємо жінку, це просто катастрофа для чоловіків також. Для дітей особливо. Так. І я хочу сказати, що коаліція 13-25 «Жінки, мир, безпека» – це резолюція Ради безпеки ООН 13-25, тому і коаліція так називається. Вона про те, щоб допомагати якомога більше саме жінкам переживати якісь складні ситуації, а також, як Лариса вже казала, брати участь, щоб це, ну, про нас треба… Все, що роблять для нас, треба, щоб питали нас також. І тому я вважаю, що це дуже важливо. Звісно. Там на фронті як і герої, чоловіки, так і героїні, так, наші українки, всі стоять на захисті нашої країни. Пані Ганно, які суспільно значущі заходи ви вважаєте необхідним зараз проводити? Ну, по-перше, такі, що найбільші, найпотужніші, напевно, це не на часі. Головне зараз – це підтримка щоденна саме. Тобто, якщо ми зараз почнемо якби хайпувати на цій темі, ну, це грубо кажучи, але це, ну, неможливо робити. Хлопців і дівчат ми втрачаємо щодня, і потрібно щодня приділяти цю невелику навіть увагу до їхніх родин. А далі буде видно. Далі буде видно, як будуть розвиватися ці події, і наскільки, як буде виглядати війна, як будемо виглядати ми в цій війні. Тобто робити якусь крапку і казати, все, ось це коло, це тільки от ми таке робимо, ну, це неможливо. У нас щодня йдуть якісь зміни, і щодня, от на прикладі от організації, які представляють тут пані Лариса і пані Лариса, ми бачимо їхню щоденну працю, вона найважливіша. А ці всі заходи, які потужні, великі, ну, я думаю, це на після війни. Наприклад, у Чернівцях ми знаємо, що кожного дня о 9 ранку місто просто зупиняється, так, стає, так. І ти де йдеш, там так, і зупинився. Вони вшановують хвилини так. Мовчання дійсно наших полеглих героїв так. Та захисниць. І та щоденна праця, яку роблять, звичайно, це найважливіше, що саме зараз може бути. Якщо будуть якісь зміни, звичайно, що ми всі чекаємо на кращі зміни. Будемо планувати і також спільні заходи, як ми це і робили до повномасштабної війни, і вони доречні. І зараз збирати, вибачте, навіть на майданчику музею великі групи людей з дітьми, ну, це не кращий варіант. Тим більше, що я постійно відслідковуючи, просто тому що я працюю в такому місці, я відслідковую також пабліки наших ворогів, ну, я вам чесно скажу, раз на місяць наш музей обов'язково потрапляє в якусь їхню статейку, да, десь, угу. Або це навіть просто світлини з нашого музею, тобто він постійно знаходиться в зоні уваги наших ворогів. Вони можуть навіть давати якісь пости, які не стосуються музею, дійсно. Але я бачу свою фотографії, свої світлини, свою цю техніку, яка музейна стоїть, і до неї якісь інші підписи, записи, надписи, тобто вони можуть, ну, це фейки, вони це постійно розвивають свою пропаганду, так тому, ну, зібрати велику кількість людей і щось там святкувати, ні, поки що ні, але от те, що робиться от саме об'єднаннями, от просто постійна тиха праця, це найважливіше, що зараз може бути. Так, такі заходи дійсно можуть бути не лише недоречними, але й небезпечними. Так, ми всі бачимо, дійсно. Чим це, да, може закінчитися. Пані Ларисо, наостанок кілька слів від вас, побажання нашим захисникам і родинам героїв. Якщо можна ще пару слов додати щодо заходів по шануванню пам'яті. Так. У нас як системна така робота, це щомісячна панихіда за загиблими героями, це остання субота місяця у церкві Покрова Божої Матері, де збираємо батьків, дружин, не тільки офіційно, скажімо так, підтверджуємо,
одержаних загиблих героїв, але є багато, і ми цього не враховуємо на рівні, на державному рівні, скільки родин в очікуванні ідентифікації, очікування ДНК, в очікуванні пошуків і так далі, але родина вже має якесь попереднє повідомлення, вона вже морально підготовлена до цього, якщо можна так сказати, але їм потрібна підтримка. І саме коли ми збираємося, от після паніхіди, в час паніхіди, тобто коли збираються і батьки, і дружини, це дуже нас всіх сплачує, об'єднує. І це дуже доречно, я бачу, що у нас такі заходи, вони дуже душевно проходять. І ще про долучення хотілося би сказати, що ті заходи, які на міському рівні проводяться, це організація олею в пам'яті героїв, також встановлення дошок і створення меморіалів, що ми постійно тримаємо руку на пульсі, так кажучи, щоб бути долученими до цього, щоб це не робилося поза нами, поза нашими родинами, щоб родини могли, їхні інтереси могли бути враховані навіть в макетах цього, як воно буде виглядати, бо це ж ми робимо для родин, а не для того, щоб показати, що цей захід був. І ми ще не торкнулися такої, пару слов сказати, про патріотичне виховання. Тобто батьки, дружини, вони залучені по максимуму, як ми бачимо. Дітям теж робимо заходи, це теж ми сказали. Але про патріотичне виховання, я вважаю, це дуже важливо для вшанування пам'яті героїв, щоб через різні заклади освіти, через школу. Розумієш, що зараз ми багато займаємося онлайн, але навіть в онлайн, крім роботи психолога, яка є у кожної школи, майже в кожному класі, може бути також урок патріотичного виховання. І хотілося б, щоб воно було системно і, як в тонусі трималося, щоб розуміли, що не тільки у нас є тривога, але таке ж є у нас втрати, є шанування пам'яті. Так. Важливо підтримувати патріотичне виховання, важливо так. Підтримувати родини героїв. Бо це наше майбутнє. Ми виховуємо зараз, звісно. Вкладаємо саме фундамент нашого майбутнього, а це наші діти. І дякуємо вам за це. І вічна слава героям. Героям слава. Нагадуємо, сьогодні говорили про роботу з сім'ями загиблих героїв та як в громадах зберігають пам'ять про полеглих за Україну. В гостях нашої студії були голова правління громадської організації «Від мрії до дії», представниця коаліції «Дніпропетровщина 1325» Лариса Скрипченко, наукова співробітниця Музею сучасної російсько-української війни, учасниця проєкту «Шляхами героїв», письменниця, волонтерка Ганна Терянік, заступниця голови громадської організації «Родини героїв», гордість Дніпра Лариса Лихогрут. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».